Вже цієї неділі в Борисполі відбудуться вибори голови ОТГ. Кандидати активно готуються до вирішального дня. Сьогодні на зустрічі з виборцями прийшли представники Володимира Кондратенка, який балотується на посаду голови від партії «Удар». Збори відбулись в місцевій бібліотеці. Там обговорили нагальні проблеми, що мають працівники, та шляхи їх вирішення. Деталі в сюжеті. Зустріч з виборцями розпочалась із поповнення фонду. Популярні книги сучасних українських письменників відтепер з'являться на полицях Бориспільської бібліотеки. Про нову літературу часто запитують, запевняють працівники. Тому край важливо оновлювати бібліотечний фонд. Не зберігання фонду якогось, а минулих літ. Він хороший, він гарний, але молодь хочуть сучасного. Та й дорослі люди хочуть сучасну літературу, знати, чим живе зараз країна. От і тому нам повинні асигнування постійні впливання на саме на придбання книжок. Обговорили і актуальні проблеми. Робітники зазначили, бібліотека потребує нових комп'ютерів, бо ті, що є, вже ледь працюють. Загалом в громаді 14 бібліотек. Багато з них навіть не отоплюються. Тому працівники запропонували ідею створення мобільних бібліотек, що будуть доставляти книги до сіл, де немає книгозбірень. Якщо село невелике, маленьке населення, і там недоцільно тримати стаціонарну бібліотеку, дуже слушно було, щоб їздив такий бібліобус і привозив там раз у місяць або раз в два тижні. Не забули згадати й про зарплатню. Вона, за словами працівників, непристойно низька. Молодший робітник отримує 4 тисячі гривень. На місцевому рівні це питання можна вирішити шляхом запровадження премій. Якщо є можливість доплачувати преміями, доплачувати за вислугу, доплачувати за, скажімо, виконання якихось показників, то це потрібно впроваджувати. Цими та іншими питаннями готовий зайнятись кандидат на посаду голови Бориспільської ОТГ Володимир Кондратенко відразу ж після виборів. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».